Момент аварії фіксує реєстратор машини, яка їхала позаду. На відео видно, як автомобіль наїжджає колесом на люк, потім металева кришка вилітає на зустрічну смугу. Бус злітає на кілька метрів у повітря, розвертається та падає на асфальт. Інші машини ледь встигають зупинитися. Дивом обходиться без постраждалих. Колесо заднє взорвалось там повністю. Ну, польот був ефектний, все було і так видно. Я смутно все пам'ятаю. Я помню только момент, когда я летел над асфальтом 90 градусов и все. Я сейчас до сих пор на успокаивающих сижу. Водію 18, він і досі шокований. Добре, каже, що скористався паском безпеки. І як чувствовал, надо пристегнуться. От просто как-то рука потянулась за ремнем безопасности, и я пристегнулся, как-то ну, даже ни о чем не думая. И момент, ужасный удар, я просто не знаю, как это получилось. Я уже вот лобовое стекло, вот руль. И оно как-то вот так встало, получается, я вот так летел. Первая мысль была, что это последняя минута моей жизни. А от самому мікроавтобусу пощастило менше. Ремонт обійдеться у понад 20 тисяч гривень. Там, походу, дырка в днище ходит туда-сюда ходуном. Вот тут тоже стабилизаторы, все это погнуло. Вот тут, получается, была фанера, я тоже вырвала с корнями. Эта дверь тоже не открывается, ничего абсолютно. В общем, одні убитки. Автомобіль був єдиним джерелом доходів Ернеста. Хлопець перевозив ним вантажі. Тож тепер вимагатиме компенсацію. Проте у Державтоінспекції твердять, платити має сам водій, бо не викликав ДАІ та лишив місце ДТП. Водитель может быть привлечен к админаресту от 10 до 15 суток, либо от 30 до 40 часов административных работ, либо штраф 255-306 гривен, либо отсутствие страховки на автомобиль, либо любая другая причина, вплоть до того, что в каком состоянии находился водитель, раз он побоялся вызывать госавтоинспекцию. То есть в данном конкретном случае водитель сознательно ушел от ответственности. У ДАІ пояснюють, якби водій викликав інспекторів, вони б одразу склали протокол та на місці розібрались, хто відповідає за несправний люк. Тепер це зробити набагато складніше, а відтак компенсація під питанням. Оскільки він в госавтоінспекцію не обратився, то втрачається цей момент. А от юристи радять будь-що судитися, і не з комунальниками, а з міськрадою. До того ж, відео ДТП – залізний аргумент у руках водія. Ернест має всі шанси отримати компенсацію. Утім, спеціалісти додають, якби хлопець таки викликав ДАІ, усе було б набагато простіше. Ті, хто не закрили люк, нарушили намного більше существенно. Ну, к щастю, у нього є інше доказательство. К щастю, є, так сказати, видеозапись. Хто за це має відповідати? А если никто, значит, все равно город отвечает за состояние дорог, за состояние этого хозяйства и прочее. Значит, тогда горсовет будет отвечать. И в этой ситуации я бы вообще рекомендовал горсовету выплатить добровольно ему некую сумму и взыскать с нерадивых дорожных этих самых служб. За службову недбалість комунальників передбачена кримінальна відповідальність, і це водій добре знає. Родина хлопця вже звернулась із заявою до міліції. А от те, що ледь не втратив життя через відкритий люк, 18-річному водію ще треба довести у суді. Проте його родина налаштована рішуче. Ви розумієте, якщо б не мій син, був би другий син на його місці. Жінка була б, пожилий чоловік за рулем був би. Ефект був би, може бути, ще хуже навіть. Поэтому надо такое прекращать. Автомобілісти, які щодня їздять дорогами Дніпропетровська, повністю на боці водія мікроавтобуса. Приклад Ернеста може стати прецедентом, після якого люди міських чиновників буквально закидають судовими позовами. В этом месте очень часто летают машины. Из-за люка горавтодор не справляется. Такое состояние всех каналізаційних люків фактично.